Цього разу на семінар запросили двох майстрів айкідо – з Одеси та Австрії. Приїхали два майстри, один з Одеси, другий з Австрії. Те, що з Одеси показує айкідо – це праця з оружием класичним японським – це катана і дзьо. А майстер з Австрії показує нам айкідо. Гюнтер Стеге в Миколаєві VII бере участь в семінарах з айкідо, який організовує Татікадзе. Діти в Миколаєві дуже активні, з ними важче і цікаво, тому що вони навчаються швидко і дуже активні, постійно рухаються. І для них це як змагання якісь, вони якось це в ігровій формі сприймають. Юрій Яценко приїхав з Одеси навчити основам володіння зброєю. На самом деле айкідо обучати дітей дуже складно, тому що насправді айкідо навчати дітей дуже складно, тому що потрібно від студента, крім того, що якихось технічних навичок, ще й якості, певні людські якості. Тобто це не насилля, це милосердя, це терпіння. Всі ті якості необхідно в дитині розвинути. Це дуже корисна насправді практика. Цього разу учасники семінару навчались володіти зброєю. Точно так же ми можемо присоединитися. Смотрите, що ми вчимо. Іч, ні. Видите, таке ж положення. І ще раз. Іч, ні. Вперед шаг сам. І тепер знизу режимі, розворачується, шиканання. Як розповів Юрій Яценко, айкідо – це не просто можливість постояти за себе з допомогою бойових прийомів. В айкідо закладена дуже глибока філософія. Наприклад, коли ми виконуємо техніку і людина падає, йому роблять контроль. Він змушений змиритись, він змушений постукати по татамі, сказати «я здаюсь». Мені траплялись особистості, які не могли це зробити. Вони не могли подолати в собі ту гордість, що «як це так, я здаюсь». Про оборону, а не про напад розповідали й учасники семінару. Айкідо – це більш спокійне бойове мистецтво, на якому ми займаємося зі зброєю. Тому я обрав айкідо. Я обрав, тому що це доволі цікаве заняття бороти всіх. Оборона, щоб просто оборонятись. Для мене це набагато краще, ніж просто вид спорту. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.